в Україні 18. Ми підбиваємо перші підсумки понеділка. Я Микола Сорокваш. Доброго вам вечора. 23 бійці батальйону «Айдар» загинули у боях за минулу добу. Про це повідомляє прес-служба військового підрозділу. Хлопці брали активну участь у трьох операціях за різними напрямками навколо міста Лутугинщина, Луганщині. Нині подробиці бою з'ясовують наші журналісти. Деталі у підсумковому випуску 21-й. А про те, як цей день проходить на Сході, дивимося далі. Збройні сили України щодня беруть під контроль все нові й нові населені пункти в зоні антитерористичної операції. Нині запеклі бої тривають в Олександрівці, Комісарівці, поблизу Маринівки та Нового Світу. Терористи зазнають чималих втрат, зауважують в Раді національної безпеки і оборони. У відомстві зазначають, попри значний опір терористів, силам АТО вдається звужувати кільце бойових дій на Сході. Під контролем нашої армії відсьогодні і Савур-Могила, що на Донеччині. Про це доповів президенту начальник Генерального штабу Віктор Муженко. У свою чергу Петро Порошенко висловив упевненість, що наші військові з честю виконають поставлену задачу і невдовзі на звільнених територіях буде відновлене мирне життя. Українські прапори майоріють і в місті Дебальцеве. Речник РНБО Андрій Лисенко зазначив, збройні сили України увійшли і до Шахтарська, Тореза і в Лутугіне. Зараз тривають бої за повне звільнення Первомайська та Сніжного. Підрозділи високомобільних десантних військ проводили рейдові дії в напрямку Рідкодуб, Логвіно, Шахтарськ, Тернове, Савур-Могила. Бойовики роблять спроби з відновлення контролю над втраченими позиціями в районі міста Луганськ. Розвідниками Збройних сил України було зафіксовано висування колон окупантів з військовою технікою у напрямку населених пунктів Георгівка, Ровеньки, Антрацит. Потужної атаки терористів з боку Росії зазнав прикордонний пункт пропуску Должанський. Бойовики випустили понад 250 снарядів. Вогонь вели з Чернікова. Стріляли з мінометів і гаубиць. Загинули 4 прикордонники, повідомили в РНБО. На українсько-російському кордоні в межах Донецької та Луганської областей протягом доби терористи постійно обстрілювали позиції прикордонних підрозділів та сил антитерористичної операції, в тому числі з території Російської Федерації. Зі стрілецької зброї, мінометів, артилерії та реактивних систем залпового вогню «Град». Водночас на території України працюють диверсійні групи. Усе задля дестабілізації ситуації та дискредитації української армії, зазначив речник АТО Олексій Дмитрашківський. Каже, бойовики, прикинувшись місцевими жителями, намагаються проникнути у міста підконтрольні силам АТО. На теперішній час їх головним завданням є збір розвідувальної інформації щодо дислокації частин та підрозділів АТО, створення агентурної мережі, а також підготовка до здійснення терористичних актів. Разом з тим активізується діяльність щодо повернення бойовиків під виглядом родичів і місцевих мешканців до міст Слов'янськ та Краматорськ. Разом з тим зафіксовано постачання зброї та боєприпасів з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим на Азовське узбережжя Донецької області. І по обіді терористи атакували пункт пропуску «Красна Талівка». Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила виконуюча обов'язки голови Луганської обласної державної адміністрації Ірина Веригіна. Постріли пошкодили адміністративну будівлю та спостережну вежу. Тривають бої і в Луганську. У міськраді закликали місцевих жителів не виходити на вулиці без нагальної потреби. Артем Глєбов, ТВАЙ. Збройні сили України взяли в оточення Горлівку. Там триває протистояння. Про це повідомив пресофіцер АТО Владислав Селізньов. У бойовиків є втрати як людей, так і техніки. Частини АТО продовжують наступ. Керівники терористичного угруповання ДНР Ігор Гіркін та Ігор Безлер на прізвисько Без зникли в невідомому напрямку. Але їхні бойовики загрожують підірвати горлівський хімкомбінат «Стирол», а також інші небезпечні виробництва, якщо українська армія не припинить обстрілювати позиції бойовиків. Однак керівництво «Стиролу» запевняє, небезпеки для містян немає. На підприємстві немає запасів аміаку та інших вибухонебезпечних речовин. Тому можливі вибухи на території підприємства можуть зруйнувати виробничі цеха, але не призведуть до хімічної аварії з тяжкими наслідками. У цілях безпеки відразу після отримання інформації про мінування усіх співробітників концерну було евакуйовано з території підприємства. Заява Дмитра Фірташа опублікована на його офіційному сайті. У Донецьку терористи з реактивних систем залпового вогню «Град» періодично ведуть обстріл міста. Про це повідомляють очевидці. Зокрема, мешканці селища Жовтневий розповідають, що бачили дві системи «Град», одну з яких бойовики встановили на теракон поблизу давно закритої шахти Панфіловська, а другу безпосередньо поруч з єдиним у селищі православним храмом. Бойовики спочатку дають залп у бік селища Піски, яке розташовано біля Донецького аеропорту, а потім розвертають установку і наступний залп уже у бік центру Донецька.
А в Луганській області близько 11 години з території Росії з гранатомета обстріляли пункт пропуску Червонаталівка. Пункт пропуску і вишка наших прикордонників пошкоджені. Там спалахнула пожежа. Україна може стати головним військовим союзником США поза НАТО. Відповідний законопроект несли до американського парламенту напередодні. Якщо документ ухвалять, США отримає зелене світло для надання Україні прямої військової підтримки. Як допоможе нашій державі статус союзника НАТО у наступному сюжеті. Намір Вашингтона надати Україні статус головного військового союзника вважають проривом. Серед авторів гучного законопроекту як демократи, так і республіканці. Росію вони звинувачують у військовій агресії. Натомість Україні хочуть гарантувати безпеку. Наш законопроект пропонує визнати Україну головним союзником США, щоб забезпечити цю країну життєво необхідними ресурсами і гарантувати її безпеку. Те, що НАТО пропонує членам Альянсу. Привілеї партнерства зі США поза блоком НАТО є у 15 країн світу. Україна має стати 16-м і, згідно з чернеткою законопроекту, головним військовим союзником. Це, власне, американський механізм, який фактично дозволяє країнам, а цим статусом, зокрема, користуються такі зовсім різні країни, як Філіппіни і Ізраїль. Ці країни не входять ні в які багатосторонні військові і військово-політичні альянси. Тим не менше, на двосторонніх основах США надає їм дуже великий рівень підтримки. Зараз документ перебуває на розгляді Конгресу. Щойно його ухвалять, закон підпише Барак Обама. Одразу після цього президент США та український уряд мають визначити потреби нашої держави. Тобто, яка саме допомога потрібна нашим військовим. Про те, чи будуть солдати НАТО воювати пліч-опліч з українськими, не повідомляється. Йдеться про комплексну підтримку армії. Уже не тільки бронежилети, бупайки і тому подібне. Це дійсно, як сказав колега, це відповідно і технології, це відповідно зброя, але не ураження, а захисту, і це може бути реально. Це новітня зброя, це нові стандарти для нашої армії і для не тільки, я підкреслю ще один момент, нові стандарти не тільки для Збройних сил, а це для всього сектору безпеки і оборони. Коли саме конгресмени обговорюватимуть український законопроект, невідомо. Втім, дипломати кажуть, мова йде про лічені дні. Якщо все пройде успішно, американську допомогу наші військові можуть отримати за кілька тижнів. Арсеній Яценюк повернувся у прем'єрське крісло і провів засідання. Закрите. Про що говорили міністри, невідомо. Журналістам Яценюк лише повідомив, уряд повторно внесе на розгляд Верховної Ради законопроекти про зміну до держбюджету, а також щодо оренди газотранспортної системи. І вимагає, аби парламент їх терміново ухвалив. Нагадаю, минулого четверга після виходу із парламентської коаліції частини депутатів та після провалу голосування за урядові документи, прем'єр Арсеній Яценюк оголосив, що йде у відставку. Тимчасово виконувати його обов'язки міністри призначили віце-прем'єра Володимира Гройсмана. Чи надовго повернувся Яценюк і як будуть голосувати вчорашні коаліціанти, дивимося далі в сюжеті. Після емоційного спічу і заяви, що йде у відставку у четвер, у понеділок Арсеній Яценюк на своєму робочому місці. Говорить усе так же впевнено, але спокійно. Уряд повторно вносить до парламенту всі закони, які необхідні країні. Звертаюсь до всіх членів парламенту, незалежно від їхнього політичного окрасу та бажання виграти на наступних парламентських виборах, прийти в четвер в Верховну Раду України і проголосувати за ті закони, які необхідні українській державі. Чи залишиться він на чолі українського уряду, не каже. Журналістам лише кидає спокійне. У четвер ви все побачите. Саме тоді парламент має розглянути і заяву про відставку Яценюка, і внесені урядові законопроекти, через провал яких у Арсенія Петровича й здали нерви. Уже вчорашні коаліціянти переконують, хоч коаліції немає, але вона працює. Депутати «Удару» і «Свободи» твердять, що їхні й далі голосуватимуть за всі документи, пропоновані урядом, президентом та демократичними силами Верховної Ради. Звичайно, зі своїми поправками. Уже в четвер, кажуть, готові віддати свої голоси за відредаговані законопроекти щодо української ГТС та змін до бюджету. В секвестрі бюджету, в тому останній редакції, яку я бачила на минулому тижні, передбачалося, що на два місяці всі бюджетні установи
установи будуть позбавлені 90% бюджетних фінансувань. Це говорить про те, що або охорона, або електроенергія, але на заробітну плату на 2 місяці коштів би так не вистачило. Я дуже сподіваюся, що на цьому тижні уряд доопрацює законопроект. Про газову трубу. Дуже гарно звучить, коли ми говоримо про те, що ми хочемо отримати європейських партнерів, інвесторів, які дадуть нам можливість, скажімо так, унезалежнитися від московського впливу і так далі. Але виникає одразу інше питання. З цього наступне, що давайте ми вияснимо, хто ці європейські партнери. Тому що дуже часто європейськими партнерами виявляються компанії, які є там австрійськими, наприклад, там німецькими, там навіть там французькими, будь-якими, італійськими, болгарськими. А потім виявляється, що ці компанії, наприклад, мають в своєму статутному капіталі більше половини – це вплив «Газпрому», наприклад. А от відпускати Яценюка колишні коаліціянти не готові. В «Ударі» і «Свободі» запевняють, голосувати за відставку прем'єр-міністра не будуть. Відпустити чи залишити Яценюка главою уряду думають поки в «Батьківщині». Це покаже нам четвер, який буде порядок денний, які закони. Якщо будуть прийняті ті закони, які просить уряд, я думаю, що було б цілком логічно і нормально, скажімо, зроблена якась там політична похибка така, і її ми виправимо, то я переконаний, що Яценюку можна залишатися. Він вписався в ситуацію. Залишитися в уряді камікадзе чи самотужки, піти передвиборною дорогою. Зараз думає і сам Арсеній Яценюк, переконані політологи. Тут несколько разных гипотез по поводу объяснительных моделей в отношении демарша Яценюка. Это и то, что он действительно уходит в отставку, чтобы заняться выборами. Это, повторю, и то, что он на самом деле стремится подтолкнуть парламент к принятию 3 непопулярных законов. Это и то, что против него действует одна из групп энергетических влияния. И это четвертое, мы перечислили 4 гипотезы, что против него ведет борьбу президентское окружение. Скорее всего, Яценюк не залишится, потому что ему нужны гарантии. Если он залишится, то ему потрібні гарантии, что будет большинство під закони, які буде приймати Кабмін. Але як прогарантувати цю більшість? Усні гарантії, ми знаємо, в Україні ніколи не виконуються до кінця. Тому Яценюк буде робити все, щоб все ж таки піти на вибори. Не обов'язково там в складі Батьківщини, але він хоче, дбає про свою майбутню політичну кар'єру, а не хоче бути хлопчиком для биття. Та все ж цього четверга на позачерговому засіданні парламенту, вважають фахівці, депутати Яценюка не відпустять. Уляна Дрючкова, Ксенія Веркалець, Марія Черняхівська та Владислав Казаков, ТВАЙ. Міністр закордонних справ Нідерландів Франс Тіммерманс та очільниця МЗС Австралії Джулі Бішоп прибули до Києва. Дипломати хочуть отримати згоду України на доступ до місця катастрофи Боїнга на Донеччині нідерландських та австралійських поліцейських. Європейці вимагають, щоб їхні люди отримали доступ до місця падіння лайнера, щоб міжнародним експертам гарантували безпеку на місці подій. Детальніше у сюжеті. Очільниця австрійського МЗС висловила сподівання, що будь-яка військова активність не перешкоджатиме гуманітарній місії і зона залишиться недоторканою. Це дасть змогу провести необхідні дослідження на місці падіння Боїнга. Джулія Бішоп розраховує на призупинення вогню не лише з боку українських військових, а й терористів. Я та прем'єр-міністр Тоні Ебот спілкувалися з президентом Путіним за різними питаннями. Ми сподіваємося, що росіяни використають свій вплив на сепаратистів, щоб гарантувати безперешкодний доступ до місця трагедії. Сьогодні наша перша можливість дізнатися, чи це спрацювало. Ми сподіваємося, що зможемо дістатися до місця падіння Боїнгу сьогодні, щоб провести роботи. У прес-службі Верховної Ради вже заявили, що у четвер на позачерговому засіданні парламент ратифікує угоду з Австралією про направлення до України персоналу у зв'язку з падінням літака Boeing 777 малайзійських авіаліній. Про це заявив Турчинов на зустрічі з міністрами Австрії і Нідерландів. Як відомо, учора групу міжнародних експертів і співробітників ОБСЄ терористи не допустили до місця аварії. Українська армія ж впритул наблизилася до місця падіння Боїнга та виконує указ президента заморозити бойові дії в діаметрі 40 кілометрів. Наші військові вже підійшли до меж цієї зони. Проте, якщо в цій зоні лунають вибухи, то це точно не українські військові роблять. Терористи, знаючи про це, провокаційно роблять там вибухи і обстріли цієї території.
І вже відома інформація з бортових самописців, яка підтвердила причину руйнування і падіння літака. Нею стала масова вибухова декомпресія внаслідок численних осколкових уражень від ракетного вибуху. Британці вже пообіцяли надати докази, які підтвердять причетність президента Росії до передачі терористам зброї, якою підбили Боїнг 777 малайзійських авіаліній. Про це пише британське видання The Sunday Telegraph. У Сполученому Королівстві вже готують багатомільйонний позов до суду проти Путіна та його оточення і пропонують сім'ям загиблих приєднатися до нього. Марія Черніхівська, Андрій Радич, ТВАІ. Європейські дипломати можуть розглянути нові санкції проти Росії вже завтра. Як заявили напередодні в МЗС Польщі, мова піде про третій етап обмежень. Вони будуть стосуватися оборонної промисловості, високих технологій та енергетичного сектора Росії. За словами дипломатів, досягти консенсусу в ЄС вдалося після катастрофи Боїнга, збитого проросійськими терористами. Проєкт рішення щодо чергових санкцій остаточно ухвалять на позачерговому саміті ЄС. Росія програла компанії «Юкос» справу у Гаазькому суді. Про відповідне рішення оголошено сьогодні. Згідно з вердиктом, Росія винна екс-акціонерам «Юкоса» 50 мільярдів доларів. Судді встановили, що держава фактично привласнила нафтову компанію і цим порушила енергетичну хартію. Росія вже заявила, що буде оскаржувати вердикт. Водночас експерти кажуть, що Кремлю час збирати гроші. На виплату компенсації Росії дали менше, ніж півроку. Рада безпеки ООН закликала до негайного припинення вогню між Ізраїлем і палестинськими бойовиками. Дипломати вимагають від сторін дотримуватися перемир'я у період мусульманського свята Ураза-Байрам. ВООН наголосили, що тимчасове перемир'я має стати основою для більш ґрунтовної угоди про припинення вогню. Ізраїльські військові керівники дослухалися до дипломатів. Представники Цахалу заявили, що призупиняють активні дії в секторі Газа на невизначений термін. Водночас в армії оборони Ізраїлю обіцяють дати відповідь на будь-яку спробу агресії з боку палестинських бойовиків. Майже 200 біженців зі сходу України оселились на колишній території одного зі столичних заводів. Там вони мешкають уже 3 місяці. Ще в травні їх прихистила християнська громада міста. Умови не курортні, однак жити можна, кажуть переселенці. Побут в ангарі бачила Аліна Ніколаєва. Олег з дружиною та дітьми у таборі переселенців «Свіжа кров». 2 дні тому вони прибули з Артемівська. Радіють, бо встигли виїхати. Кажуть, зараз покинути місто практично неможливо. Слава Богу, доїхали от хорошо, удачно. Говорять, після нас вже все не ходить. Поки там вроді би все як спокійно. Ну, нету бойов ніяких, нічого. Ну, просто... Ну, да. Така дуже складна обстановка. Тож, аби відволіктись, переселенці беруться за будь-яку роботу. У таборі кожен при справі. Літні люди доглядають за дітьми, чоловіки заготовляють дрова, а жінки куховарять. Кажуть, меню хоч і без витребенів, але все свіже. Приміром, сьогодні на обід борщ, рисова каша та овочевий салат. Ну, це салат. Я так розумію, що він нормальний і свіжий. Далі. Ріс з овочами і буде покрива, да. Далі, а там що? Тут у нас борщ. Об'єм чималий, зізнаються куховарки. Щоб нагодувати 200 переселенців, треба зварити по кілька каструль кожної страви. Ну, іноді по 3-4 такі каструлі. Скільки на обід, так? Я розумію. Да, да. На обід, ну, можете на вечір. Їжу готують на буржуйках, аби зекономити рахунки за електрику. З дровами, продуктами і речами допомагають волонтери і прихожани храму, який, власне, й прихистив біженців. Щоправда, цього ледь вистачає, кажуть у церкві. Продуктів на даний момент у нас є, щоб прокормити ще цих людей. Ну, незважаючи там на салати, помідори, огірки, таке, що скоро портичиться, то крупи, там, олія, ну, такі всякі, цукор. Приблизно, чесно, на 2 тижні наперед у нас є. І хоча умови не найкращі, місцеві запевняють, уже освоїлись. А далі це місце, яке ми успіли за... У церкві було 200 кровать двох'ярусних. А от, будь ласка, добре. Це тут люди сплять? Так. Це сімейний блок, 2 двоповерхових ліжка і маленький столик. Так виглядають апартаменти однієї з родин переселенців. Їх уже 2-й день обживає новоприбула родина з Артемівська. Сім'я. У них 3 дітей, 2 повзрослі, якщо я не ошибаюсь, 8 і 14.
они наверху, а мама с папой с этим соловьем внизу. Поэтому, ну, вот такое как бы семейное. Навпроти сімейного блоку – чоловічий. За стіною з ДСП так само два ряди ліжок. Один для родин, інший для жінок, підлітків та одиноких мам. На виході із спальної – ігрова та спортивна зона. Свободне час, щоб чоловіки, вони немножко спортом займалися. Крім того, тут є кабінет лікаря, душ з гарячою водою, туалети і пральня. Тож варто тільки призвичаєтись. Багато людей настільки звикли, що навіть не хочуть переїжджати у тимчасове житло, яке пропонує держава. Тут проживають общинами, вони друг другу допомагають. Тут у них спільна кухня, вони спільно як готують. Їм так простіше і виховання. Я ж говорю, багато трудоустроїлися. Папи виїжджали, допустимо, на цілий день, нету вдома. Да? Мама теж. І діти можуть на виховання у других бути людей. Утім, самі переселенці пояснюють, переїжджати не хочуть, бо сподіваються, що вже незабаром поїдуть додому. Аліна Ніколаєва, Євген Кияшко, ТВАЙ. Від сьогодні Росія обмежує ввезення молока і молочної продукції з України. Як повідомляє Россільгоспнагляд, в українських товарах нібито виявлені шкідливі речовини, зокрема солі важких металів. Окрім того, обмежують ввезення і продуктів рослинництва. Російська сторона твердить, що разом з українськими овочами і фруктами на території Федерації потрапили карантинні мікроорганізми. Нагадаю, міністр аграрної політики Ігор Швайка заявив, що ці заборони нічим не мотивовані. Ні в українській картоплі, ні молоці шкідливих речовин немає. У свою чергу, українські виробники кажуть, у такому випадку збираються переорієнтуватися на ринок Європейського Союзу. Ті підприємства, які будуть експортувати свою продукцію до Європейського Союзу, вони цю продукцію будуть робити з молока від сільськогосподарських підприємств, і це буде молоко екстра-класу. Українці втричі переплачують за долар. Справедлива його ціна 4 гривні, а не 12. Такі дані індексу Бігмак. Згідно з ним, українська валюта очолила рейтинг найбільш недооцінених у світі. Індекс Бігмак за еталонну величину бере вартість гамбургера у Макдональдсах країн світу і таким чином визначає купівельну спроможність громадян. Окрім гривні, до рейтингу увійшли валюти Індії, Південної Африки, Єгипту, Малайзії, Гонконгу та Індонезії. Українці святкують День хрещення Росії, 1026-ту річницю. Від самого ранку у церквах відслужили урочисті літургії, а столицею пройшла кількатисячна хресна хода. Прочани Київського патріархату колоною у кілька сотень метрів рушили центральними вулицями столиці до місця хрещення Росії. Священники молилися нині за мир і спокій в нашій державі. На подвір'ї Володимирського собору, твердині Київського патріархату, нині особливо людно. З самого ранку сюди приїжджають тисячі прихожан з усієї України у вишиванках та з блакитно-жовтими прапорами у руках. День хрещення Росії цьогоріч особливий, кажуть. Князю Володимиру, який охрестив Русь, не тільки дякуватимуть у молитві, а в першу чергу проситимуть миру Україні. Ми хочемо помолитися за Україну, саме перше, за Україну, за наших воїнів, щоб вони стали живі і перемогли. Щоб ми відправляли своїх дітей туди на війну, щоб ми за них молили, щоб вони перемогли ворогів наших, як зовнішніх, так і внутрішніх. Серед вірян, козаки із Черкащини приїхали святкувати у столицю, бо впевнені, нині і церква має продемонструвати єднання. Ми патріоти нашої неньки України, робимо все можливе, щоб наша Україна була єдина і неділима. І тому дуже б хотілося, щоб і наша церква стала єдиною помісною церквою. Прихожани Московського патріархату зібрались на божественну літургію на площі перед Успенським собором. Нині вони теж урочисто славлять князя Володимира. Однак свято проходить під знаком жалоби, адже церква у скорботі за митрополитом Володимиром. Не пройшло 40 днів з часу упокоєння блаженнішого митрополита Володимира. От і сьогодні, скажімо, крім того, що це є свято, все-таки певний відпочаток такого молитовної печалі, молитовного смутку є. Милістю Божою християнство пройшло на цю землю, яка була, в принципі, заселена язичниками. І та радість від того, що дійсно це християнство,
ця земля християнська, вона і передається сьогодні в це свято. Із Володимирського собору на Володимирську гірку колоною у кілька сотень метрів прочани Київського патріархату рушили центральними вулицями столиці до місця хрещення Русі. Очолює хресну ходу патріарх Філарет. Напередодні він запрошував долучитися до неї представників Московського патріархату. Цьогорічна хресна хода на Володимирську гірку не об'єднала Київський та Московський патріархати. Останні вже традиційно молилися Володимиру днем раніше. Проте те, що справді єднає сьогодні всі церкви України – молитва за цілісність нашої держави та мир на нашій землі. Україна велика і єдина. Є і буде. З таким закликом патріарх Філарет звернувся до вірян. Мовляв, сьогоднішні випробування тільки укріплять єдність нашого народу, який продемонстрував, зможе подолати будь-якого ворога. Адже правда на нашому боці. Україна в цій боротьбі переможе і внутрішнього супротивника, сепаратистів, і зовнішнього супротивника, Росію, переможе. Але цій перемозі об'єднається в одну нову Україну – демократичну, свобідну. Ну, а після перемоги об'єднається і українське православ'я, переконаний Філарет, в єдину незалежну помісну церкву. Христина Гавриш, Антон Квітень, ТВАЙ. Далі новини спорту. Підсумок дня вже о 21:00. Бажаю вам мирного вечора. В ефірі телеканалу ТВАЙ спортивний блок наших новин у студії Василь Полотай. Вітаю! Київське «Динамо» з перемоги стартувало в новому чемпіонаті України з футболу. В першому турі нового сезону підопічні Сергія Риброва зустрічалися із полтавською «Ворсклою». Матч розпочався з хвилини мовчання у пам'ять про президента полтавчан Олега Бабаєва. Кияни зі старту заволоділи ініціативою і вже на 12-й хвилині забили, як потім з'ясувалося, єдиний гол у грі. У воротах своєї колишньої команди розписався Роман Безус. До речі, у стартовому складі киян не значилися Бокані та Ярмоленко. Конголезький нападник травмувався серед тижня. Ярмоленко ж вийшов на заміну в останні 15 хвилин матчу. Гру на себе взяли у цьому поєдинку, власне, Роман Безус і його партнер Владислав Калітвінцев, який видав гольовий пас на партнера. В підсумку 1-0 «Динамо» бере перші 3 очки у цьому чемпіонаті. Команді треба пережити такі моменти, які переживають сьогодні. Ми з честю вийдемо з цієї ситуації. Ми переживемо це все. Хотя очень тяжело. Я благодарен футболистам Полтавы, что они действительно вышли на игру. Я представляю их состояние и, я считаю, выглядели очень достойно. Перемогу у першому турі здобув чемпіон України Донецький «Шахтар». Гірники у Львові грали проти запорізького «Металурга». Долю гри донечани вирішили зі стартових не те, що хвилина секунд. Луїс Адріано відзначився вже на 12-й секунді, отримавши м'яч після подачі у штрафну від Ракицького. Свого шляху до воріт запоріжан шукав і Олександр Гладкий, який кілька разів змарнував нагоди відзначитись, однак під завісу першого тайму все ж забив. У другій половині зустрічі донечани віддали ініціативу суперникові, більше розраховуючи на контратаки. Гра завершилася з підсумковими 2-0. Наставник гірників Мірча Луческу не залишився задоволений грою своїх підопічних. Ті паси, ну, мають сісти. То, що забили швидко, через 15 секунд після початку гри. Предупредили. Іграли після цього медленно. І комісійські гречері направили. Допускали достатньо багато ошибок в обороні. Загалом у матчах першого туру була зафіксована лише одна нічия. Її в Ужгороді розписали Говерла та Карпати. Тут 2-2. Ще в одному матчі неділі металіст здобув звитягу над Зорею 2-1. Про результати ігру п'ятницю та суботу ми вам повідомляли у попередніх випусках. Давайте ще раз їх пригадаємо. Чорноморець Олімпік 4-0, Іллічівець Волинь 1-2 і Металург Донецький Дніпро 0-2. Ще трішки футболу. Закордонно захисник збірної Хорватії та англійського Саутгемптона Дейн Ловрен перейшов у Ліверпуль, повідомляє офіційний сайт Мерсисайдців. Сума трансферу склала 23 мільйони євро. Сам Ловрен підписав з Ліверпулем контракт до літа 2018 року і отримає за цей час 14 мільйонів євро. Ловрен став вже третім гравцем Саутгемптона після Ріккі Ламберта і Адама Лалани, який цього літа перейшов до складу мерсисайдців. 25-річний Ловрен виступав за Саутгемптон з 2013 року, провів за клуб 32 матчі і забив аж 3 голи.
то перша в історії велика петля завершилася. Тур де Франс 2014 добіг свого кінця. Учасники престижної шосейної велобагатоденки проїхали напередодні останній 21-й етап із фінішем у Парижі. Італієць Вінченцо Нібалі вже під час маршруту розпивав шампанський з представниками своєї команди, команди Астана, адже він виграв генеральну класифікацію ще за результатами попереднього заїзду. А за перемогу у Парижі позмагалися спринтери. В підсумку тріумфатором на Єлисейських полях став Марсель Кітес Джіант Шимано, а Нібалі отримав свої почесті як тріумфатор туру 2014. Він став шостим велогонщиком, котрий перемагав на всіх великих багатоденках. У 10-му італієць виграв на Вуельті, у 12-му на Джиро де Італія. На батьківщині його також запам'ятають як першого італійця, що виграв Тур де Франс після Марко Пантані. Останній зробив це у 98-му, тобто 16 років тому. Українець Андрій Гривко, який, нагадаю, також виступає за Астану, у загальному заліку завершив велику петлю на 95-му місці. Пілот Red Bull Даніель Рікьядо здобув перемогу на 11-му етапі чемпіонату Формули-1 Гран-прі Угорщини. Для австралійця це вже друга перемога в поточному сезоні після тріумфу у Канаді. Другим фінішував Фернандо Алонсо з Феррарі, який показав кращий результат у сезоні для себе і для команди. Третє місце за пілотом стайні Мерседес Льюісом Хемілтоном. Британець у гонці стартував з піт-лейн після невдачі в суботній кваліфікації. Рікьядо незадовго до фінішу йшов третім, але на останніх колах пройшов і Хемілтон, і Алонсо. Лідер чемпіонату Ніко Росберг, який теж їздить за Мерседес, став четвертим. Ось такі новини на дану хвилину. Наступний спортивний блок під час наших новин буде вже в ефірі о 21:00. Дочекайтеся, буде ще багато чого цікавого.